Тут зараз відбувається магія творчості. На новорічний арт зібралися мої колеги, маленька частинка команди Суспільного Поділля. Ми власноруч робимо новорічну різдвяну композицію «Свіча», яка потім прикрасить наші оселі. Насамперед, мені дуже приємно, що поруч зі мною мої колеги, яких вдалося сьогодні побачити з іншого ракурсу, з іншого світла. Ми прийшли на майстер-клас до Галини Храпач, керівниці гуртка Хмельницького міського центру туризму. Направду кажучи, були трохи стомленими та заклопотаними. Але тільки-но ми взяли до рук шишки і почали порошити їх білою акриловою фарбою, настрій змінився. Тому що відбулося маленьке диво. До нас завітала зима. І вже ти дивишся сюди, вже зима, вже Новий рік, вже тебе не турбує, що за вікном відбувається. Ну, мені цікаво дуже. Особливо природні матеріали забрані з моєї кучки. Правда. Люди, які прийшли сьогодні працювати, вони вперше це роблять. Коли людина працює творчо, коли вона вникає в цю роботу, яку вона робить, звичайно, вона стає сама легка, вона забуває свої проблеми. Мої дорослі колеги були як діти. Вони не переймалися брудними пальцями від фарби та клею. Усі натхненно творили і були щирими в своїх емоціях. Кореспондентка Неля Шпулак прийшла на майстер-клас зі своїм сином Назаром. Це дуже гарна нагода відірвати їх від гаджетів і справді щось зробити разом своїми руками. Я думаю, що цей досвід нам обом запам'ятається. У новорічну ніч кожен із нас запалить свою свічу. І це світло об'єднає усіх нас у добрих помислах і у добрих побажаннях. Суспільне з вами! З Новим роком, з Різдвом Христовим!